Привіт, друзі! Чи відкриті ресторани? І взагалі, яким чином зараз працюють ресторани і коли вони відкриються повністю? Про це та інше я постараюся вам сьогодні розповісти. Ну що ж, поїхали! Всі ви, друзі, знаєте, що ресторани зараз для відвідувачів закриті. Можна відібрати тільки їжу на винос, ну і, звичайно, існує доставка їжі. Але, друзі, не секрет, напевно, для всіх, що деякі ресторани в Польщі працюють. І так само в нашому місті Жешу нещодавно я був в такому ресторані, куди мене друзі запросили на день народження, і заповнивши всього-навсього ось таку анкету, ми змогли без проблем відсвяткувати мого друга день народження. Ну і зі слів моїх друзів, які цікавилися цим питанням більше, то декілька ресторанів у нашому місті таким чином працюють. Ця анкета, яку ми заповнюємо, це якби освячення, що ми являємося членами партії, яка виступає проти носіння масок. І з таким папірцем, якщо приходить поліція, ми його показуємо, до нас ніяких претензій, всі претензії до власника ресторану. Також спираючись на інформацію, яку повідомили мені друзі, яка є доступною в інтернеті для кожного, що більшість ресторанів, які працюють по всій Польщі, в такий спосіб отримали кару від санепіду. Ну і, звичайно, ця кара направляється далі до суду, тобто цей весь процес переходить до суду, і там вже суд вирішує, чи дати цю кару присвоїти ресторану, чи відмовити. І зі всіх цих ресторанів, а їх, повірте, є немало, тільки в нашому місті близько 3-5 ресторанів зараз працює, лише одному дали ресторану в Бидгощі кару, і вона була немаленькою, точної суми я не пам'ятаю, тому що ми відпочивали і я не слухав, що говорили так, але лише одна кара зі всіх ресторанів, які зараз працюють. Тому, друзі, все ж таки, ресторани працюють. І я думаю, що невдовзі більшість роботодавців, більшість власників ресторанів будуть слідувати за цими ж самими методами, адже просто власник, якщо має один ресторан, він тільки з цього і живе. Але якщо він працює тільки на винос, то він просто не виживе, адже потрібно платити за оренду ресторану, за світло, зарплату. Ну і просто, якщо працедавець не витягує, то він просто буде звільняти працівників. Ну, сподіваємося, друзі, що коронавірус буде помаленьку спадати, а не як в минулому році, саме в цей час. Пандемія тільки розросталася. І також, друзі, вас прошу поділитися такою інформацією щодо того, що ви були в якомусь ресторані. Можете написати просто місто, де ви були в цьому ресторані. А для всіх інших, друзі, хотів би повідомити, що під кінець цього тижня будуть нові зміни відносно карантину в Польщі. Тому, щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Ну, а на сьогодні, друзі, у мене все. Сподіваюся, що я зміг з вами поділитися цікавою інформацією. Ну і побачимось до наступного відео.